Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 29 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. 6239 осіб з Хмельницької області на цей час зареєструвалися на пробне ЗНО. Одним із перших буде пробне оцінювання знань з української мови та літератури. Методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук повідомляє, упродовж півроку методисти центру з колегами з вишів проводять тренінги, щоб випускники належно підготувалися до ЗНО. Чому виникла потреба в додатковій підготовці саме з рідної мови, дивіться в сюжеті. Проректор Хмельницького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Ірина Вашиняк каже, в 2018-му область за підсумками ЗНО посіла п'яте місце в Україні. Високий відсоток дітей, які набрали від 140 до 200 балів – 61%. Нас вразила інша цифра – це відсоток дітей, які поріг не подолали. Тобто ті, які набрали за 200-бальною шкалою – менше 100 балів. І цей відсоток у нас по Хмельницькій області складає 7,4 балу. Проти 7,4% в Хмельницькій області, у Донецькій – це 5,3%, у Луганській – 5,5%. У 2018 році випускники закладів професійно-технічної освіти та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації складали державну підсумкову атестацію у форматі ЗНО. 57% із них отримали 1-3 бали із 12 можливих. Доцент кафедри теорії та методики Хмельницького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти Олеся Місінкевич каже, рівень знань рідної мови потрібно підвищувати. Йдеться не тільки про грамотність школярів і студентів, а й про культуру мовлення в суспільстві. Хтось один із мовознавців-дослідників сказав, що ми живемо у стані мовної шизофренії. Щоб дитина була грамотною, вона має бути в грамотному суспільстві. Вона має чути у сім'ї, у родині, у класі, на вулиці українську мову, яка відповідає мовним нормам. Помилки, каже Олеся Місінкевич, знаходить повсюдно. Особливо це стосується рекламних стендів зі словами іншомовного походження. Дедлайн – це кінцевий термін подачі завдання чи чогось. Так, є тайм-менеджмент – це менеджмент власного часу для того, щоб це встигати. Фандрайзинг – це залучення коштів і інвестицій, інколи це грантові заявки чи інше. Директор Хмельницького молодіжного центру Владислав Гребенюк каже, неологізми іншомовного походження надійно увійшли в ділову мову молодих людей. І надалі їх буде більше. На мене це адаптація української мови, сучасної української мови до того, як людям комфортно спілкуватися і якийсь певний формат того, якою вона показує, якою ця мова буде в майбутньому. Перенасичення української мови іншомовними аналогами, каже кандидат філологічних наук Олеся Місінкевич, також не на користь грамотності і культурі мовлення. Перенасичуючи мову іншомовними запозиченими словами, ми втрачаємо власне питомі українські слова. Це свідчить про наш брак національної самодостатності. За словами Владислава Гребенюка, терміни іншомовного походження не стосуються розмовної мови, тільки ділової. Дуже приємно, що молодь зараз намагається в довільній формі між друзями, в родинах спілкуватися саме українською, чистою українською мовою. Це зараз трендово, це зараз новітньо. На цей час на пробне ЗНО зареєструвалися понад 6 тисяч випускників Хмельниччини, а науковці, яким не байдуже чистота мови, культура мовлення та рівень знання української, продовжують навчання з викладачами й учнями. Світлана Поробок, Вероніка Лифар, новини Поділля Центр. Із 9-ї години ранку до 17-ї сьогодні не буде води на двох вулицях Хмельницького. Водопостачання призупинено у житлових будинках на вулиці Соборній від дитячого освіту до автовокзалу номер 3 і на вулиці Вайсера від Кам'янецької до Соборної. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Анна Помаранська. Водопостачання призупинили через виконання планових ремонтних робіт із заміни запірної арматури на вулиці Вайсера. Сьогодні у зв'язку з проведенням планових робіт з технічного обслуговування не буде електропостачання на вулиці Львівське шосе в обласному центрі. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Главчастий. За його словами, світло вимкнуть з 9 до 17 години. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, в Хмельницькому сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля ВАЗ 2106 1997 року народження –
Наближаючись до неврегульованого перехрестя вулиць Козацька-Суворова, не надав перевагу в русі Ополю-Вівару, яким керував чоловік 1977 року народження. Автівки зіштовхнулися, від чого водій ВАЗу травмувався. За словами прес-секретаря, водія в лікарні обстежують медики, на місці події працює слідчий. За ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 42 випадки порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 38 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 870 грамів, найменша – 3 кг 100 грамів. На цьому ми завершуємо наш випуск. Ефір каналу «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.